23 лютого цього року припадають 21-ші роковини з дня смерті слуги Божого єпископа Яна Ольшанського. Він народився на Тернопільщині, закінчив Львівську вищу духовну семінарію і був рукоположений на священника у семінарійному храмі у Львові у 1942 році. Після десятків років відданого служіння вірянам на Поділлі 16 січня 1991 року папа римський Іван Павло ІІ призначив Яна Ольшанського єпископом-ординарієм відновленої Кам'янець-Подільської дієцезії. Свій земний шлях єпископ Ян завершив 23 лютого 2003 року, а 23 лютого 2019 розпочався його беатифікаційний процес. Єпископ емерит Луцької дієцезії Маркіян Трофім'як згадує, як познайомився із отцем Яном Ольшанським і яким пам'ятає його до сьогодні. В ті часи на території того, що називалося Совєтським Союзом, були дві духовні семінарії римсько-католицькі. То був Каунас в Литві і Рига в Латвії. Оскільки з Литвою у нас не було контактів, а до того вони не приймали з інших республік, вони були закриті для себе. Натомість Латвія, помимо того, що вони мали набагато менше священників, бо Литва католицька, а Латвія практично протестантська, все одно вони дозволяли священникам їхати на Україну. Першим був ксьонц Кажіміш Мончинський, котрий був в Самборі, Мостицьках і у Львові Святого Антонія. Появилася якась надія на позитивні зміни? То, що буде зміна, то ми знали, бо її не могло не бути. Але ніхто не сподівався, що буде за нашого життя. То було би надто смілі очікування. Коли той грандіозний, сказати, непобідімий Совєтський Союз, здавалося, що нема сили, щоб він перестав існувати в якийсь спосіб, який там невідомо. Але то, що станеться так швидко і так несподівано, того ніхто не чекав. То практично ніхто навіть не мріяв. То людина, передусім молитви, дійсно, він вмів молитися, чого я не вмію. Він вмів молитися, зовсім. То була людина молитви. І та його така простота, скромність і спокій. Вона, наприклад, ксьон Дажицький, то більше ксьон партизан. Він любив трохи так воювати, щось спровокувати, хоч я до нього найчастіше їздив, такі міні-реколекції, але то потім. Ольшанський спокійний, людина молитва, і десь той спокій, він був нам потрібний, тому що ті були часи досить важкі, а той такий спокій, лагідність. І я подивляв його, як він, то його життя то була молитва. Просто він такий був. Так якби весь час такий був в молитві. І тут я можу вам ще одно, на то треба звернути увагу. Старші священники, то інша епоха, інша цивілізація, передвоєнна, то зовсім інше. Ми були вже молоде покоління, не тільки молоде віком, але ми ж то народилися в часах Совєтського Союзу, виховані в совєтських школах. А вони нас прийняли. Не було дистанції, вони нас не боялися, вони нам довіряли. То нас мобілізувало. То, що вони прийняли нас як своїх. Не було різниці. Вони не трактували нас як якийсь там, а ти молодий, ми трактували як рівноправних колег, як братів, як колег рівноправних. То для нас було неймовірно важливо, неймовірно. А потім каже, ну він же так поганьблений, а ви тільки так поставити на вівтарі, коліна відправляти і до шафи сховати. Потім я дав до ксьонца Августина той келіх, він приїхав в Латвію на моє свячення і привіз, попросив єпископа, чи можна відправляти, щоб посвятив на ново. Бо то, якщо тільки Адузус Профанус, то можна. Єпископ посвятив, і на другий день, в часі приміції, коли діякон подав мені той келих, то я скажу, ти мене добре струм дарив.